Параграф 29. Дихання та газообмін у тварин. Біологічне значення процесів газообміну. Суть газообміну полягає в надходженні із зовнішнього середовища кисню О2 і виділенні в довкілля певної суміші газів, зокрема вуглекислого СО2. Оксиген О є одним з хімічних елементів, які беруть участь у багатьох хімічних реакціях, що відбуваються всередині клітин. Важливою ланкою газообміну є процес дихання, який забезпечує енергією процеси обміну речовин. Дихання – це важливий фізіологічний процес, завдяки якому організм тварин забезпечується необхідною енергією. Під час дихання організми вбирають кисень і виділяють назовні вуглекислий газ. У тварин процес дихання складається з кількох етапів. Кисень через шкірні покриви та або через органи дихання надходить в організм. Далі поширюється по ньому спорожнинною рідиною та або з кров'ю. Наступний етап – надходження кисню в клітини. Там він окиснює органічні речовини, унаслідок чого виділяється потрібна організму енергія. Важлива роль у цих процесах належить органелам клітини – мітохондріям. У них утворюються особливі сполуки, здатні накопичувати енергію. У процесах окиснення органічних сполук – білків, жирів і вуглеводів – утворюються різні гази, зокрема СО2. Вони видаляються з клітин до порожнинної рідини та або в кров, а з ними – до органів дихання та або покривів. Далі ці речовини виводяться з організму назовні. Щоб отримувати кисень, у тварин розвинулись спеціальні пристосування, які вбирають його з повітря або з води. Мешканці водойм вбирають кисень з води. Газообмін у них може здійснюватися через покриви або за допомогою зябер. Мешканці наземного середовища вбирають кисень з атмосферного повітря за допомогою інших спеціалізованих органів дихання. Особливості газообміну в безхребетних тварин. У багатьох безхребетних немає спеціалізованих органів дихання. Так, у дощових черв'яків кисень надходить через зволожені покриви у кров, яка транспортує його по тілу, малюнок 164.1. У багатощетинкових кільчастих червів можуть утворюватись тонкостінні вирости покривів, зябра, малюнок 164.2, що забезпечують поглинання кисню з води. За допомогою зябр дихають ракоподібні молюски, мешканці водойм, двостулкові, головоногі і багато видів черевоногих. Кисень у зябра так само, як і через покриви, надходить шляхом дифузії. У павукоподібних і комах дихання забезпечують трахеї – це розгалужені трубочки та легеневі мішки, мішкоподібні вип'ячування зі складчастими стінками. Малюнок 165. Розгалужуючись, трахеї проникають до всіх органів тварини. Назовні трахеї та легеневі мішки відкриваються отворами, дихальцями. У наземних і деяких прісноводних черевоногих молюсків органом дихання слугує легеня – видозмінена ділянка мантії, де розгалужуються кровоносні судини. Органи дихання притаманні хребетним тваринам. Органи дихання риб – зябра, малюнок 166, розташовані з обох боків зябрових дуг. Зовні кожного краю зябрової дуги є два ряди зябрових пелюсток червоного кольору. У них розгалужуються кровоносні судини і відбувається газообмін. Завдяки рухам зябрових кришок у кісткових риб вода проходить через ротовий отвір, глотку та зяброві щілини, омиваючи зяброві пелюстки. Коли зяброві кришки повертаються у вихідне положення, вода виходить з-під них назовні. Хрящові риби зябрових кришок не мають.
зяброві щілини в них відкриваються назовні самостійними отворами. З внутрішнього боку зябрової дуги розміщені біляві зяброві тичинки, які слугують своєрідним фільтрувальним апаратом. Вони запобігають потраплянню їжі та сторонніх часток з водою на зяброві пелюстки. Личинки амфібій також дихають зябрами, але в дорослому віці вони здебільшого дихають атмосферним киснем за допомогою легень, парних комірчастих мішків, малюнок 167.1. Парні ніздрі з клапанами ведуть до ротоглоткової порожнини, звідки повітря потрапляє до легень. Під час вдиху у тварини опускається дно ротоглоткової порожнини, яка заповнюється повітрям, що проходить через ніздрі. Потім це дно піднімається і проштовхує повітря в легені. Клапани перешкоджають виходу повітря через ніздрі назовні. Надходження кисню в організм, особливо під час перебування амфібій під водою, забезпечує ще й шкірне дихання. Легені рептилій мають складнішу будову. У них є система перетинок, які збільшують поверхню газообміну. Малюнок 167.2. Крім того, у них формуються дихальні шляхи, які складаються з послідовно з'єднаних гортані, трахеї та бронхів. В амфібії вони відсутні. Трахея розгалужується на два бронхи, що заходять до легень. Повітря надходить до легень і виходить з них завдяки скороченню міжреберних м'язів, які рухають ребра. Унаслідок цього змінюється об'єм порожнини тіла. Коли об'єм порожнини тіла збільшується, відбувається вдих. Коли зменшується – видих. У птахів особливості будови дихальної системи спрямовані насамперед на ефективне забезпечення їх енергією під час польоту та зменшення маси тіла. Дихальні шляхи починаються ніздрями, які відкриваються в носову порожнину. Звідти повітря потрапляє до верхньої гортані, що переходить у трахею, де в місці її поділу на два бронхи розташовані голосові зв'язки, на відміну від інших тварин. Легені птахів мають губчасту будову, що збільшує їхню поверхню для газообміну. Малюнок 167.3. Бронхи, які входять у легені, розгалужуються, їхні головні відгалуження розширюються і поза легенями відкриваються в тонкостінні повітряні мішки. Дивіться малюнок 167.3Г, розташовані між внутрішніми органами птаха. Завдяки повітряним мішкам птахам притаманне подвійне дихання. Під час вдиху повітря проходить через легені, де кисень надходить у кров. Частина багатого на кисень повітря, минаючи легені, відразу спрямовується до задніх повітряних мішків. Під час видиху це повітря проходить через легені, де кисень знову потрапляє у кров. Отже, у птахів кисень надходить у кров як під час вдиху, так і під час видиху. Повітря, що надходить до повітряних мішків під час польоту, певним чином захищає тіло птаха від перегрівання та полегшує його масу. Дихальні шляхи у ссавців, малюнок 167.4, починаються носовою порожниною, куди ведуть парні ніздрі, і включають носоглотку, гортань, де розташовані голосові зв'язки, трахею та парні бронхи. Бронхи заходять у губчасті легені і розгалужуються на дрібні бронхіоли. Бронхіоли закінчуються дрібними міхурцями, альвеолами, малюнок 167.4D, стінки яких оплутані капілярами. Завдяки великій кількості альвеол значно збільшується поверхня легень, через яку відбувається газообмін. Дихальні рухи у ссавців здійснюються не тільки завдяки скороченню та розслабленню міжреберних м'язів, а й діафрагми та м'язів стінки черевної порожнини.
Діафрагма – це м'яз, що поділяє порожнину тіла на грудну та черевну. Біологічний словничок. Газообмін, трахеї, легеневі мішки, повітряні мішки, подвійне дихання, діафрагма.